Тернопільщина постраждала від негоди. Внаслідок несприятливих погодних умов сталося знеструмлення 236 населених пунктів у 5 областях. Зокрема, у Тернопільській області без електроенергії залишилося 39 населених пунктів. За словами керівника прес-служби обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Даніліна, найбільше постраждали Бережанський та Лановецький райони. Інформацію щодо суми збитків, завданих сільському господарству, наразі підраховують. У селі Снігурівка Лановецького району стічними водами було підтоплено житловий будинок та дві господарські будівлі. Наслідки вже ліквідували.